Володимир Пєшков – учасник акції «Вільні творять майбутнє». Хлопець – учень Хмельницького ліцею номер 17. Каже, паперові серця виготовляли власноруч. Сьогодні прийшов, аби вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності та військовослужбовців. Потрібно вшановувати, тому що їм саме ці події перевернули взагалі життя в Україні. Ми тут зібралися для того, щоб зробити прапор України з цих сердець, жовто-синіх, правильно. На цих серцях написано імена наших воїнів. Крістіна Туранська участь у акції, присвяченій Героям Небесної Сотні, взяла вперше. Паперове серце, яке дівчина тримає у руці, виготовила власноруч разом із однокласниками. Чому обрала прізвище Нігоян, пояснює так. Сергій Нігоян, він був іншої національності, але він також брав участь у цьому. Але він загинув перший, тому я вибрала написати його. 107 сердець виготовили учні Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука. На них написали імена усіх героїв Небесної Сотні, розповідає заступник директора із виховної роботи ліцею Валентина Боричко. За її словами, сьогодні до акції долучились учні 8 класів. Кожного року ми беремо участь в різноманітних акціях патріотичних і флешмобах. І це дуже добре, адже не за партами ми говоримо учням інформацію. Бажаємо, щоб ці акції продовжувалися в майбутньому, тому що це виховує у нашої молоді патріотичний дух, повагу до цінностей, любов до України. Організатори акції «Вільні творять майбутнє» – працівники міського департаменту освіти та науки. У Хмельницькому флешмоб відбувся вперше, каже заступниця директора департаменту Світлана Губай. Ми вирішили цією акцією показати дітям, щоб вони пишалися своєю країною, щоб вони пишалися, що вони українці. До акції долучилися учні старших класів 6 центральних шкіл і виготовили близько 500 сердечок. 15-та, 6-та, колегіум, ліцей 17. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.